Невелике село Гечі на Берегівщині, всього 1000 чоловік, перший населений пункт в районі та й області, де встановили сонячні батареї для освітлення центральної вулиці. І дуже корисні вони. І ефективно, і самі по собі воно йде, якщо, правда, зимою трохи це не так іде, тому що не вистачає стільки світла, як і тепер. Немає сонця, воно ж не батареї, це дуже добре село. На сьогоднішній день це дуже актуальне питання по всій Україні, не тільки по Україні, тому що всі досить високорозвинуті країни вже перейшли на сонячні батареї. По-перше, це ефективно тим, що вони набагато економлять. Гече село дотаційне. Грошей на вуличне освітлення не вистачало у сільському бюджеті. Тож сільська рада взяла участь і виграла грант за програмою ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громади» на реалізацію енергоощадного проєкту. 200 тисяч гривень була. Це 10 штук, тому що і стовби треба було поставити, тому що це електрики не дали згоду, щоб поставити на їхні стовби. Тоді за те це дуже дорого. 25 тисяч гривень було від населення, 40 тисяч від район дав, і інші кошти це із ООНських грошей. 6 років тому встановили 10 сонячних батарей, під'єднаних до ліхтарів, які економлять до 20% коштів сільської скарбнички. У перспективі братимуть участь і у інших грантових проєктах. У планах встановлення спільної енергоефективної котельні на сільську раду, ФАП та клуб.